Друзі, привіт! Згадайте, як ви навчались в дитинстві їздити на велосипеді або на роліках. Скільки разів падали, скільки разів були розбиті коліна, руки, але все одно вставали, пробували знову, поступово вдавалось краще, і потім починаєш отримувати задоволення, да? Потім вдається, вже воно вже йде само, так? Вивчення іноземної мови – ще один приклад. Да? Тобто, чи будь-хто взагалі робив це швидко, без помилок, або, може, хтось одразу знав іноземну мову? Ні. Купа помилок спочатку, купа зусиль, купа приводів бути незадоволеним собою. Так от, навіть зі своїм досвідом, да? Хоча я навчався в США, але в мене купа приводів бути незадоволеним своєю англійською. Але я все одно нещодавно створив англомовний YouTube-канал про економіку. І причому зробив це свідомо, да? Тому що я міг би почекати, покращувати свою англійську, поки вона мені буде подобатись. Ну, по-перше, це може ніколи не настати. Та? А по-друге, це взагалі буде для мене найкращий стимул покращувати свою мову. І я розумію, що так, зараз дуже все не ідеально, але через півроку буде трішки краще. А через 2 роки буде ще краще. А через 5 років може бути так, що навіть буде мені подобатись. Та? Тобто, і це процес навчання. Спочатку дуже багато помилок. Так? Що б ми з вами не взяли? Яку б ми взагалі з вами не взяли сферу? Чи візьмемо, наприклад, публічні виступи? Та? Якщо ви виступаєте публічно, згадайте свій перший виступ. От я свій пам'ятаю дуже добре. Мені було 16 років, я виступав на серйозній конференції, і для мене це був такий стрес. Я настільки переживав, настільки тримався за трибуну, що я думаю, я дивуюсь досі, як я її не зламав. Я не знаю, наскільки це там було помітно в залі, да? Але для мене це був просто супер-челлендж. І якщо б мені тоді розповіли, що через якийсь час, там, в 33 роки я стану народним депутатом і буду щодня виступати з парламентської трибуни, і буду виступати на телеканалах, в передачах, які дивляться мільйони людей, і що через свої виступи я буду переконувати інших підтримувати якісь економічні ідеї, да, приймати економічні закони, і що мені це буде вдаватись через мої публічні виступи, і я би просто тоді не повірив, що таке можливо. Так? І от цей шлях – це шлях постійних помилок, постійного незадоволення собою, вдосконалення, да? Тобто якихось невеличких інкрементальних покращень, які потім складаються і дають кумулятивний ефект, коли кількість переходить в якість. Або подивіться на ваших колег, друзів, знайомих, на себе, якщо ви підприємець. Да? Чи ви знаєте якогось підприємця або інвестора, який би заробив мільйони, не втративши перед цим мільйони, якщо не більше? Тобто, чи є хтось, хто, не робивши великих помилок, не робивши багато помилок, досяг успіху в якійсь справі? Я таких людей не знаю. І мені здається, що це дуже важливо. Взагалі помилки – це є пальне для успіху. Да? І взагалі успіх, можна сказати, що це є сума помилок, з яких ми зробили висновки і продовжили діяти в майбутньому з урахуванням цього здобутого досвіду. Тому це дуже важливо, це важливо для кожної людини, це стосується незалежно від того, чим ви займаєтесь, яка професія, який вид діяльності. Да? І мені здається взагалі, що у нас такий пострадянський спадок нам дістався, коли помилки вважалися чимось дуже поганим, неприйнятним. І згадайте навчання в школі. Да? Тобто тебе навчають, ти не повинен робити помилки. А насправді для успіху ти повинен робити помилки, навчатись на них
і концентрувати цей досвід, підніматись на наступний рівень, бо по-іншому ти просто не зможеш зростати. І я от зараз викладаю, в тому числі в Київській школі державного управління, і до мене підійшла учасниця після моєї лекції з економічної інженерії на програмі «Школа міністрів», підійшла і після заняття мене запитала, ну от скажіть, з одного боку я з вами згодна, що треба розвивати промисловість, виробництво в Україні, так? Але що робити з тим, що наші товари деякі, да, вони гірші за якістю, ніж іноземні, а з іншого боку, вони часто навіть при цьому дорожчі. Да? Тобто, ну так, можливо, не варто робити якихось надзусиль, якщо от воно так. Так я вам хочу сказати, що тут повна аналогія з життям людини і з навчанням. Ти не можеш робити якісні товари, виробляти, якщо що? Якщо ти їх не виробляєш спочатку неякісні, дорогі, потім ти покращуєш якість, ти зменшуєш собі вартість, да? Тобто ти конкуруєш і йдеш вперед, виходиш на наступний рівень. Взагалі, подивіться в історії, да? Загугліть, колись, і в це важко сьогодні повірити, але ви можете самі пересвідчитись, да? Колись Made in Japan, зроблено в Японії, це було синонімом неякісного, це був другорядний товар. Це було в 50-х, 60-х роках минулого століття. Потім в 70-х роках неякісним було зроблено в Південній Кореї. Да? Samsung не одразу з'явився, да? І суперякісне одразу з'явилось. Так? І японський Sony, який ми знаємо як суперстандарт якості, да? Тобто спочатку цього не було. А потім, згадайте, і це було зовсім нещодавно ставлення до китайських товарів. Да? Тобто, та якісь ще 15 років тому китайське, це, ну, це щось було таке взагалі неякісне, якийсь garbage, ну, якийсь непотріб. Да? Тобто, сьогодні візьміть. Сьогодні будь-який iPhone і дуже багато інших товарів, про які ми навіть не задумуємося, які нас ідеально влаштовують, вони зроблені в Китаї. Да? Тому розвиток промисловості – це такий самий шлях навчання, помилок, вдосконалення і підняття на наступний рівень через перешкоди, так само, як і розвиток людини. Да? Тому ми маємо розвивати українське виробництво, ми маємо боротись за вищу якість, за нижчу собівартість, і ми маємо створювати для цього умови через економічну інженерію. Якщо ця тема буде вам цікава, дайте мені знати в коментарях, і я поділюся нею детальніше. Дякую, гарного дня!